Ворог готується до нової хвилі мобілізації не лише на Росії, а й на тимчасово окупованих територіях. І навіть знімають бронь з держслужбовців. Зокрема, на захоплених територіях Донецької області росіяни створюють своє ГІБДД. Місцеве керівництво замінили приїжджими росіянами. При цьому інспекторам повідомили, що з них знята бронь. Про це пише Центр спротиву. Водночас у Горлівці перед військкоматами поставлений план мобілізувати 2000 осіб. Для цього у місті вже зараз збільшили кількість патрулів. Також у Криму охоронні компанії почали готувати, так би мовити, добровольців типу казаків.